Віктор Янукович таки звернувся сьогодні до народу, утім письмово. Текст звернення наводить російське агентство «Ітар-ТАСС». Колишній президент там буквально закликає українців до сепаратизму, а саме проводити референдум про статус кожного регіону у складі України. Також він просить Партію регіонів виключити його з лав. Як сприйняли в Україні чергове звернення президента-втікача, знає Ганна Іваненко. Віктор Янукович втретє заговорив, втім цього разу не через телеекрани. На зв'язок до українців він вийшов через одне з російських інформаційних агентств. Точніше, там надрукували його звернення. Утім, непоміченим серед українців звернення не залишилось. Та хай він здохне, той Янукович. То не Янукович, ви знаєте, я вважаю, що його нету. Ну, я думаю, молодець, що убежав з України, з Києва. Це він зробив правильно, тому що якщо б його знайшли, його б вже вбили. А зачем мені слухатися? Він що, президент? Да ні, скажи, що так собі там заяву робить. Чи не найпершою на нього відреагувала найзапекліша опонентка колишнього президента Юлія Тимошенко. Та навіть вона засумнівалась, чи справжнього Януковича надрукували на сайті. Якщо це заява Януковича, то це ще раз свідчить про те, що ця людина, яка колись була президентом України, по суті сьогодні стала інструментом боротьби проти України, проти українського народу і стала інструментом практично знищення незалежності України. Засумнівались у авторстві звернення і науковці. Взяти, проаналізувати лексикон Януковича і цю заяву, то можна побачити, що ця заява була написана, не була написана, звичайно, Януковичем. Мені здається, він не знає половини тих слів, що використано в цій заяві. Постать Віктора Януковича, а також його заяви не цікавлять нікого ані в Україні, ані у Європі, переконаний головний свободівець Олег Тягнибок. Ну, може, в Росії захочуть його активно розкручувати. Я не думаю, що це зараз має нас всіх хвилювати, що це є найбільша зараз проблема. А от регіонали звернення однопартійця на камеру не коментують, посилаються на зайнятість. Втім, інші нардепи кажуть, подібні звернення колишнього президента тягнуть на кримінальну справу. Це буде ще одна кримінальна справа за тяжкий злочин, який направлений на сепаратизм, на державну зраду. Так що, я думаю, стаття «Державна зрада» його чекає. І вже майже на рівні особистого заяви Януковича для міністра внутрішніх справ. Я дуже погано ставлюся до Януковича і думаю, і вважаю, що він не має права давати поради українському народу. Він повинен приїхати сюди, бути моїм клієнтом і поради давати з тюремної камери. Щоправда, два попередні виступи Януковича у російському Ростові для України створювали неабиякі проблеми. Після першого Рада Федерації дозволила Володимиру Путіну ввести війська на територію України. Після другого у Донецьку з'явилися перші жертви сутичок. Тоді учасники проросійського мітингу напали на український. Ганна Іваненко, Ганна Куріна, Анастасія Соха, Ксенія Пясківська, Ярослав Калашніков і вся команда «112».